Від ковзанів до нижньої білизни. Тони вживаного одягу та взуття знайшли просто неба в передмісті Дніпра. Місцеві підозрюють, в лісосмузі викинули цілу фуру секонд-хенду. Речі модні, бірки переважно німецькою мовою, тож прибарахлитися швидко знайшлись бажаючі. Дитячі іграшки, чоботи, парасольки та навіть касети з минулого століття. Тут цілий клондайк речей. Більш-менш пристойні вже розтягнули по власним домівкам місцеві. Вантажівки зі сміттям за межами населеного пункту відстежити важко, зізнається голова квартального комітету. Тож із року в рік місцина перетворюється на звалище. Тепер вивезти і тоталізувати непотріб має місцева влада. Акцію ставимо непосередньо з районом комунального господарства. Тобто і далі будемо ходити. Щоб вибирали, іскали, хто-то ж повинен це вбрати. Скільки тут живу, в жилмасиві Чаплі, і завжди за територією жилмасива ближайша лісопосадка, якийсь яр, вот, какое-то свободное пространство, куда может заехать грузовая машина, везде получается, ну, как бы, куда возможность была заехать, туда и вывалили. Синтетика и формальдегид, яким обробляють вживаний одяг за кордону, можуть нашкодити довкіллю, якщо мотлух не приберуть, кажуть екологи. Розпит матеріалів триватиме з півстоліття. Також застерігають, палити його означає ще більше забруднювати повітря. Це все буде гнити і поступово буде забруднювати і ґрунт, і повітря, і підземні ґрунтові води. У нас немає контролю. Якби я був цей контроль, то були б якісь міри. Місцеві поскаржилися до поліції, ті вже почали шукати порушників, але покарання навряд чи налякає винних. Їх змусять сплатити штраф та компенсувати витрати на утилізацію. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.